Всім привіт! Ми знаходимося на YouTube-платформі 24 каналу і представляю вам традиційного нашого недільного гостя, радника мера міського голови Маріуполя Петра Андрющенка. Кажу вам, пане Петре, доброго дня і слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Вітаю вас також. І розпочинаємо із того, що російські окупанти активізували рух через Маріуполь, де спостерігається пересування колон із паливом. Є інформація, що 15 автоцистерн рухалися у напрямку Бердянська та Приморська. І це відбувалося по кілька разів на день. І ви до цього стверджували, що відсутність активних бойових дій може свідчити про підготовку до створення паливного резерву для фронту. От, пане Петре, поясніть розлогіше, будь ласка. Ну, ситуація дуже проста, і дійсно за цей тиждень ми фіксували це з самого початку до самого кінця тижня, що фактично ділянка фронту від Вугледара і далі в бік Кінських Роздорів, це вже Запорізька область, і в бік Гуляйполя, по суті, вона знаходилася в такому замерлому стані здебільше. Ніяких активних дій військових там не відбувалося, а така кількість палива, яку перевозили росіяни за цей тиждень в Запорізьку область, він відповідає, ну, достатньо активним бойовим діям, тому що діям, в яких має приймати участь бронетехніка, в яких має приймати участь і артилерія для того, щоб там по лінії фронту пересуватись. Оскільки такого не було, у нас є така гіпотеза, і от ми бачимо її підтвердження і вже тиждень спостереження, і тим, що почалося відбуватися, власне, вчора і сьогодні, те, що росіяни що роблять? Вони з урахуванням того, що ми виносимо їх склади одним ударом, я маю на увазі склади нафтопродуктів, вони їх починають розсортировувати. Благо, по нашим сільськогосподарчим підприємствам, в тій зоні там є де розсортировувати, тобто вони роблять оперативно-тактичні такі закладки, можна так це вважати, вже ближче до лінії фронту, однак в невеликої кількості в одному місці. Для чого це робиться? Для того, що, ну, по-перше, тепер ближче буде возити менше самологістичне плечо до лінії боєзіткнення, там, де стане гаряче з одного боку, з іншого боку, нам складніше ліквідувати ці склади. Ну, одна справа, візьмемо там умовно склад, де стоїть 10 цистерн, треба ліквідувати, да? І інша справа, 10 складів, в якому кожному з яких стоїть всього по цистерні. Ну, тобто, росіяни тут модернізувалися, і от ми, да, дійсно спостерігаємо цей тиждень, що вони розвозять ці паливозаправники, вони рухаються як і в бік Розівки Пологи, так і в бік Бердянська. Ну, тільки, ну, Бердянськ самому безпосередньо вони не заїжджають, і ми впевнені, що ці паливозаправники рухаються в бік Токмаку далі, тобто ближче до лінії боєзіткнення, і там далі розсортовуються вже по менших складах, аніж тих, звідки вони їх все забирають. Ну, не лише, нагадаю, що автоцистерни із паливом рухалися, також було помічено пересування військової техніки, і начебто це якісь резерви, нові формування, і куди їх перекидають? І відсутні, ну, будь-які маркування. Знаєте, це вже таке дежавю, якщо чесно, тому що те саме ми спостерігали там на середині липня, на початку серпня, коли перед тим, як розпочався вугледарський наступ росіян. От зараз ми спостерігаємо те саме. Тобто з території Росії заїжджають вже сформовані підрозділи і рухаються прям колонами і вантажівками безпосередньо рухаються в бік Розівки і в бік Пологів. І там далі ми знову ж таки, з чого ми починали, ми не бачимо високої активності бойових дій. І де ці підрозділи можуть бути задіяні. З тої частини нашої Новонікольської громади, те, що ми бачимо, їх знову ж таки розміщують подалі від лінії боєзіткнення, а НАК тримають цілим підрозділом. Що це означає? Це означає, що це резерв, що росіяни планують активізуватися десь і посилювати подальший тиск. І от коли він розпочнеться, вони будуть ці підрозділи вже пересувати безпосередньо на лінії фронту. Ми їх побачимо задіяними в штурмових діях. А оскільки на зараз ми не бачимо, де саме, і росіяни не розуміють, де саме, тому що їх тактика після, в принципі, після Авдіївки залишається той самий, що вони пробують декілька точок, і там, де виявляється наша оборона слабкіша, туди вони прикладають максимальні зусилля. Тому ці підрозділи знову
знову ж таки, як і паливо, про яке тільки що розмовляли, да, вони їх тримають невеликими частинами вздовж всієї лінії боєзіткнення для того, щоб потім можна було оперативно, достатньо швидко сформувати із там декільких підрозділів, да, велику наступальну групу штурмову і кинути її в одну безпосередню точку. От сьогодні ми вже бачимо, і сьогодні те, що обговорюється, що біля Вугледару знову ж таки росіяни продовжували тиск і мають там певні успіхи. І от цілком можливо, що всі ці резерви зараз ми побачимо, що вони їх перекинуть в ту точку, де вони мали успіхи, де вони просунулись. Несподівано достатньо серйозно, то цілком можливо ми ці підрозділи і побачимо вже не як резервні, а як саме ті штурмові підрозділи, які намагаються просуватися. І ну, це, в принципі, отакі резерви, які росіяни тримають. Це відповідь на багато питань і по наявності в них живої сили, в принципі, мобілізаційної здатності Росії на сьогоднішній день. І знову ж таки, той тактики, які вони продовжують дотримуватися, які, в принципі, головна участь в штурмах – це люди, не техніка, не танки, не там бронетехніка, а от саме люди, яким вони закидають наші, власне, лінії укріплень. І відтоді і маневрують більше, аніж техніка, яка просто відіграє в останнім часом таку другу скринку, да, яка для підтримки таких штурмів. Окей, переходимо до Маріупольського порту. Напередодні вночі був чутний сильний гуркіт саме в районі. От, перепрошую за тавтологію порту, зараз продемонструю зображення фото світлої пори доби, і на них помітні пришвартовані балкери. І це от зображення з вашого телеграм-каналу. І мешканці міста стверджували, що, судячи зі звуків, складалося враження, що завантажували металобрухт у трюми і робили це насипом. От чи відомо вам, звідки напилювали і куди везуть, власне, металобрухт? Ну, металобрухт будуть везти в Керч. Ці балкери мають піти. Що буде з ними далі, ще до кінця невідомо. Ну, власне, це буде дуже складно встановити. Тому що, фактично, це металобрухт, а залишки металопродукції. Частково металопродукцію вони взяли, завезли з території комбінату Ілічата, яка там позалишалась. Частково приїхала з території Російської Федерації, ну, тобто все тієї самої залізниці. Ця металопродукція, скоріш за все, вона, знову ж таки, з інших металургійних підприємств, з окупованих територій, які були ще з 14-го року окуповані. Вони завантажились спочатку в одній частині причалу, оцей балкер, і там на першому знімку, там просто, хто розуміється, бачить, це момент перегонки балкера з одного причалу до іншого. От зараз його під'єднали вчора до причалу. Оце момент перегонки, да, а потім його перегнали до причалу, якому впритул підходить залізниця, і оту залізниця буде підвозити те, що вночі на нього мало вантажити. На сьогоднішній день ми очікуємо, що він вже завантажений, вийде з акваторії порту. Люди повідомляють, що те, що вони бачать, що по його оснастки, що він вже має піти, тому що всі роботи закінчено. Ну, плюс залишається ще один балкер, який потім буде завантажуватись. Тобто достатньо активно ведеться зараз робота порту і, саме головне, системно, щоб одночасно два судна вантажились в Маріупольському порту. Ну, це було лише до повномасштабного вторгнення за часів контролю, нашого контролю над Маріуполем і над портом. А росіяни, значить, вже навели достатній лад для того, щоб це забезпечувати і на теперішній час. Повторюсь, що за металобрухт і куди він поїде, ще невідомо, тому що як металопродукцію вони точно нікому не зможуть продати, і в них вистачає своєї металопродукції, яку ніхто не бере через санкції. А от металобрухт – це те, що так конче необхідно білої металургії, це їх основна сировина, з якою потім виготовляються різні метал вже і різна металопродукція. Тому будуть продавати його, власне, як металобрухт, а враховуючи, що металопродукція, вона вже компактно, умовно кажучи, сформована, там листовий метал може бути в катанках, може бути в слябах, може бути як завгодно. Ну, фактично, якщо продавати його по ціні металобрухту, то вигідна це лише тому, що вони його вкрали. І це означає, що, да, повертаючись до того, що це металопродукція, яку вони вкрали в українських власників, і тепер можуть її вигідно продавати як металобрухт. Тому що, якщо б вони самі виготовляли,
і продавати як металобрух, ну, немає ніякого сенсу. Це дешевше її викинути, чесно. А от цікаво, чи протягом тижня не були помітні переміщення саме військових вантажів. Нагадаю, що от ще минулого місяця була інформація про те, що начебто розвантажили в Маріупольському порту північно-корейські снаряди. А я думаю, що ну непомітно було, тому що вони їх всі вивезли. Частково їх ліквідували запаси безпосередньо майже там на другий, на третій день після того, як вони вивантажили. Їх ліквідували біля села Шамілмалекі, не наша, а інша частина активно задіяна. Тут, до речі, дуже цікавий факт. Якщо спостерігати за російським медіаполом цих зетвайнкорів і так далі, вони почали просувати таку тему, що в Росії і в підрозділах Російської Федерації, які воюють, зараз знову відчутен снарядний голод. Є така теорія, от вони постійно про це кажуть, це в кого тільки не зустрінеш. Однак це теорія, яка здається мені просто російським ІПСО сформованим, от, яка має якось на нас працювати. Чому? Тому що оці снаряди, які приїхали з Північної Кореї, власне, вони використовуються зараз дуже активно на одному з полігонів, третій полігон, який допомагав облаштовувати корейські оці спеціалісти, яких частково вбили на наші сили оборони минулого тижня, а потім вони пересунулись в Маріуполі, от відкрили цей полігон, і там дуже активно йде тренування з вольною артилерією. Тобто з снарядами все ок, тому що навіть от коли тоді Пригожин ще кричав, що в них снарядний голод, потім, коли в них дійсно настав снарядний голод під час Авдіївської операції, і все це закінчується тим, що вони закінчують всі тренування з використанням гармат. А тут гармати гремляють так, що зранку до ночі, як то кажуть. І ніяким чином снарядний голод так не відчувається. Тому це от знов таки закид для нашого інфополя, щоб ми це підхопили і враховували, що начебто в росіян якийсь снарядний голод. Ні, ніякого снарядного голоду ми поки що не бачимо. І бачимо, що оці південно-корейські снаряди, вони використовуються, зокрема, для тренування. Можливо, їх частина мала використовуватися на фронті, але не доїхала, тому що була ліквідована, але принаймні на підготовку підрозділів на трьох полігонах навколо Маріуполя це ніяким чином не вплинуло, і вони продовжують тренуватися, причому достатньо активно. Ну, тоді цікавить офіцерський склад, нагадаю, який перебував на території тимчасово окупованої Донецької області. Йдеться про північно-корейських офіцерів. І була інформація, що начебто на території Росії готують, власне, солдат, які начебто будуть воювати на території України. Чи у вас є деталі щодо цієї інформації? Ну, те, що офіцери розміщено навколо Маріуполя, це точно. Розміщено воно в декільких населених пунктах, декілька такі невеличкі села, там, де, в принципі, навіть називати їх не можна через те, що одразу зрозуміють, звідки джерело інформації. Але вони є, їх небагато, їх там людей від 10 до 15. Вони керують всіми підготовчими процесами, полігоном і приїхали разом зі снарядами не тими, що прийшли з порту, а частково приїхали з тими, які там залишилися з-під Донецька, їх перевезли до Маріуполя. Щодо солдатів, ми їх не бачимо поки що на території Маріупольського району, але це не означає, що на території Росії дійсно не підготували. І це може бути для нас досить неприємним сюрпризом, яка там певна кількість тисяч солдатів підготовлених з'явиться на лінії фронту. Ну, це може бути для нас дуже неприємно. Однак, знову ж таки, на території нашої зони уваги, я можу це відверто казати, на території Волноваський, Маріупольський район, Розівський, Бердянський район, тут поки що, на щастя, ніяких корейців ми не спостерігаємо, і ніяких підрозділів, які б на це натякали, теж не спостерігаємо, і поки що їх не заводили. Знову ж таки, це не означає, що вони не можуть з'явитися на північ Донецької області, там по той частині області у нас, на жаль, інформації немає. Окей, повертаємося до безпосередньо на територію міста. І от в мережі з'явилися кадри із зруйнованого вщент металургійного комбінату «Азовсталь». Руїни, от мені місцями нагадували, мертві міста, схожі, до прикладу, на Прип'ять покинуто, чи зруйновано вщент на північному Кіпрі, є таке місто Примара Фамагуста. Ось зараз продемонструю шматок відео очевидця, який пройшовся по «Азовсталі» зруйнованій. Домінна піч «Азовсталі». Просто не представляете, какая она огромная. Просто такое
сооружение, оно могущественное, просто капец. Вот так выглядит доменная печь, Азовстали. Она, естественно, остыла, ее нельзя оставлять. Она... Металл загустел, и все. И как бы на этом как-то все. От, пане Петре, цікаво, чи є у вас інформація, металобрухи із комбінату витягують чи ні? Чи зрозуміло, що відновлювати Азовсталь не збираються? Але, в принципі, що відбувається на території комбінату? Нічого. От нічого не відбувається. Частину комбінату в районі Шлакової гори, так званої, вони розбили в гвинтокрильну площадку. Частина комбінату неподалік від цієї гвинтокрильної площадки. Там систематично ховаються і розташовані ремонтна база і база стоянки з протиповітряної оборони. Ну, власне, і все. Невеличкі ділянки вони використовують для стоянок неподалік від в'їздів, неподалік від прохідних. Свого часу, коли це служило прохідними, а так всередині самого заводу нічого не відбувається. Заскакують туди дійсно ці сталкери, цей маріупольський, які знову вже понаїхали інші, які намагаються витягнути, випалити оцей металобрух, тому там систематично пожежі виникають. А так тотально воно кинуто. Закинута. І є одна проста причина, тому що, от, наприклад, джерело цього відео, якось вони замовчують, це російський військовий з підрозділу «Еспаньола», який займається розмінуванням, по суті. І от тому вони так чудово займаються розмінуванням, всі, я маю на увазі росіяни на території Азовсталі, що вони вирішили, що їм простіше нічого не робити, аніж розмінувати. Це на це, щоб розмінувати цю територію Азовсталі, там мають піти десятиріччя, я не знаю, щонайменше. І тому, а без цього неможливо красти металобрухт. І немає такої потреби, якщо, наприклад, на території комбінату Ліча або на території Замоша можна робити те саме, без такого великого ризику підірватися. Тому що жоден завод інший не був настільки обстріляний, настільки бомбардований, засипаний мінами і всім, що тільки можна вибухати, вибухало, як територія комбінату Азовсталь, тому що, ну, знаємо чому, тому що там було місце, де базувався наш гарнізон. Тому росіяни нічого з ним не роблять і нічого не будуть робити, ну, принаймні, до закінчення війни, навіть в планах в них такого немає, тому що це дорого, це шалені гроші, розмінувати його. Були вже спроби, був захід, навіть дві хвилі заходу було російських металістів, так званих, на територію комбінату Азовсталь. Перший був при Кадирівців, другий був вже безпосередньо від Пушиліна. Там ситуація яка? Вони заходять на територію комбінату, самі розміновують, самі врізають металобрухт. Єдине, що там, умовно кажучи, представники Пушиліна або Кадирова так було зважують, присутні при зваженні, і вони розраховуються. Металісти розраховуються з зацікавленою стороною, з Кадировим чи з Пушиліним, грошима, по яких домовились. А самі потім металобрухт вивозять в Ростов-на-Дону і там вже далі його продають. Це було вигідно ровно до того моменту, коли стало зрозуміло, що вони не встигають розмінувати з тою інтенсивністю, які є потреба, щоб це залишалося рентабельністю. Тому просто кинули металісти, сказали, відмовились, сказали, що це не рентабельність, і рентабельності тут не може бути ніяк. І от він стоїть так покинути. Примара. Просто тепер це величезна примара посеред міста, яка старшить і з якою, ну я не знаю, що, коли і як може відбутися. А от ви згадали інший комбінат, металургійний Ілліча, який знаходиться на території Маріуполя. Як відомо, він підконтрольний кадирівському клану. Що на його території відбувається? Чи... продовжують вивозити металобрух чи ні? Чи знову призупинили цей процес? Призупинили. Знову ж таки, через війну нову ФСБшників з грушниками на території Маріуполя, на території Донецької області призупинили. Власне, знову ніхто нічого не вивозять, а використовується там територія комбінату на 90% виключно як військовій базі. Там базуються декілька підрозділів, там відкрили вони декілька ремонтних складів, тому що дозволяє це обладнання, яке там знаходиться, ремонтувати військову техніку. Ну, власне, от і все. Ніякого іншого
використання на території заводу ми не бачимо. Приходять туди робочі, працюють на території комбінату приблизно 3 тисячі людей на сьогоднішній день. Ну, це так. Прибиральники, були металурги, стали прибиральники. Ходять, щось прибирають, фарбують, а от роботи, ну таке, створюють ілюзію, що щось відбувається, але навіть ті люди, які мали надію, що колись там відновиться металургійне виробництво, вже розуміють, що нічого там не відновиться, принаймні, за часів окупації. А яка ситуація із зарплатнею? Виплачують, заробітну плату виплачують. Вже насправді, враховуючи, що розібрались з тим, хто має виплачувати заробітну плату, принаймні на таких підприємствах, як порт, на таких підприємствах, як Кабінет Ілліча, тому що там забагато інформації, які росіяни бояться, що вона будуть витік, і що ми зможемо просто фактично викупити цю інформацію. Тому там намагаються людей все ж таки виплачувати їм заробітну плату, навіть не відповідаючи, ну, за високу, да, для тієї роботи, що вони ходять. Тобто вони ходять, нічого не роблять тотально, якщо по-чесному, а їм там виплачують по 40, по 50, по 60 тисяч рублів. Це створює можливість, що, в принципі, вони не торгують інформацію з тих заводів, ту інформацію, яка дуже цікава нашим відповідним спеціальним підрозділам. Ну, нічого, ми отримуємо цю інформацію і в інший спосіб. Ну, а так, стоять, жалко, дуже великі заводи, великі магнати, вони стоять, а що не дивно, від них шкоди на сьогоднішній день від всіх набагато, ну, принаймні, не менше, аніж за часів, коли вони працювали, мається на увазі, шкоди екології, то, яку вони завдають на сьогоднішній день. З одного боку, дійсно, немає викидів через дим, то, що до того бачила все місто і взагалі весь світ. Зате є те, що з чим боролися, і з цим навіть де було досягнуто свого часу з корпораціями, з нашими як активістами, ну, принаймні, початок якогось діалогу, це мова йдеться про дрібний пил, да, низькодиспосійний пил. От тепер він носиться по всьому місту, створюючи завелику небезпеку для людей. Його дійсно неможливо побачити, але він є. І він шкодить здоров'ю людей набагато більше за те, що так до того кидалось в очі оцей дим, да, рожевий, який там стояв по заводах. Тому екологія все погано в Маріуполі, попри те, що всі магнати тепер стоять і не працюють в комбінати, мається на увазі. До речі, сьогодні зранку, в неділю, з'явилися зображення, зараз я їх продемонструю, як Росгвардія разом із ОМОНом та військовою комендатурою в режимі мобільних блокпостів проводили вибіркові перевірки транспорту. І, що цікаво, у першу чергу, кого зупиняли? Авто із українськими номерними знаками. Чи є у вас інформація і з чим пов'язані такі заходи? Ну, по-перше, це стандартна практика вже всіх примусити позбутися українських номерів і української реєстрації. Вони дивляться на це як? Якщо людина продовжує після таких заходів вперто їздити на українських номерах, як вони кажуть, це означає, що людину треба депортувати або заарештовувати, або це просто принципова позиція, і це точно яких вони ніяк не повиведуть. З одного боку. З іншого боку, ми така облава сьогоднішня конкретно, це підготовка до того, що росіяни готуються перекидати чергову колону. Сьогодні має зайти і проїхати, за нашою інформацією, з території Російської Федерації, знову в бік Розівки, вже колона, в якій будуть і військова техніка. Тобто це свого часу такі превентивні заходи, які вони частенько роблять, коли йде підготовка до таких перекидань великих. Для того, щоб зачистити людей, наші що роблять? Вони ставлять машини і не просуваються, розуміючи, що йде кампанія проти охота за відьом, тому просто залишаються без автівок на певні часи, на певні дні. І росіяни це знають, розуміють, тому розігрують і таку карту для того, щоб максимально мало людей могло побачити перекидання. Тому що там, де вони перекидають через місто, в принципі, без автівки, ну, дуже складно побачити. Вони обирають на сьогоднішній день вже такі маршрути, через центр Маріуполя не їдуть, а обирають маршрути, де треба доїхати до туди. Ну і в такий спосіб вони намагаються обезпечити. Не знаю, наскільки це ефективно, з нашої точки зору не ефективно, тому що ми вже очікуємо цю колону. Це означає, що десь там протікає на Росії набагато сильніше, ніж просто людина з українськими номерами. Але, ну, це не звільняє від охоти
наведем, і знову ж таки не будемо забувати, їм постійно треба звітувати. Там діє шпалочна система. Це означає, що кожного дня вони мають виявити партизан більше, аніж за попередній період. Це мало би постати інше питання, да, ефективності цих заходів, якщо вони постійно виявляють більше, більше і більше. Звідки беруться оце зростання партизанів на території Маріуполя? А, ну, про те ж ніхто не думає, там поїзд стоїть раз два, да, там логіка приблизно така, тому і йдуть такі зачистки. До речі, відбувається полювання не лише на відьом на території Маріуполя, але й на мігрантів. От в межах програми, а є така «Нелегал-2024», окупаційні поліціянти проводять рейди з контролю перебування громадян, які не дотримуються міграційних правил. І от нещодавно на лівому березі міста провели чергову показову спецоперацію, і начебто в ході якої виявили 25 нелегальних мігрантів з Російської Федерації. 22 особи мають сплатити адміністративний штраф в розмірі 2000 рублів, а от ще трьох планують депортувати. От яка ситуація з мігрантами, бо до цього начебто протягом місяця-двох не було жодних повідомлень про ці от чистки. Почали скаржитися мешканці Маріуполя на засилля не, скажімо так, людей не слов'янської зовнішності, як ви мені розповідали, на території міста. Ну, тут справа така, тут вже маріупольці ні до чого, тому що це просто частина загальноросійської акції. Там от вчора або позавчора в Шереметьєво в аеропорту взагалі депортували там декілька сотень отаких мігрантів, безпосередньо вводили, і там відео є відповідне. Тому це просто акція по всій території, яку контролює Російська Федерація, включаючи саму Російську Федерацію. Тут дивно, що вони знижують цифри в таких офіційних повідомлення, коли кажуть про 25, тому що, наприклад, вчора на одному будівельному майданчику теж 15 мігрантів затримали і начебто штрафували, ну, принаймні, вони на роботі знову не появились. Тому ми думаємо, що все ж таки вони мігрантів ми будемо бачити на якихось інших ділянках фронту, систематично вони як продовжують вискакувати там. Дійсно, тривають тепер великі зачистки. Повторюсь, це не питання Маріуполя. В Маріуполі вони порівняно з іншими регіонами ще досить неактивні, тому що росіяни розуміють, що якщо не буде мігрантів, то хто це буде робити? Нема кому працювати, тому що наших на роботу беруть неохоче, наших на роботу брати не можна місцями. Маріупольців мається на увазі, треба брати на роботу громадян Російської Федерації, які з території Російської Федерації переїхали в Маріуполь. Отут таку хитрість від підрядників, вони мігрантами це потреби закривають. Але чистки тривають, дійсно тривають. Все місто задоволене, що чистять мігрантів. Такого вибуху, особливо ця проросійська частина маріупольців, дуже дивно, та проявляє свою ксенофобію тепер, да, то вони головні ворогами були, потім були почекуни якісь невідомі, а тепер все погано в них роблять мігранти, хоч це далеко не так. І доноси понеслись доноси в рамках цієї програми. Пишуть будівельники на будівельників, що от про місця проживання оцих мігрантів, розташування оцих мігрантів. І таких доносів, на жаль, збільшується щодня. І це така негативна сторона маріупольців, яка стала доступна на сьогоднішній день. Наскільки це далі буде тенденція продовжуватись, ми побачимо. Але притоку мігрантів на сьогоднішній день ми вже не бачимо. Це означає, що Маріуполь перестав бути для них таким островком безпеки, і вони перестали рекламувати переїзд між собою цьому сарафанному радіо, що треба їхати. Залишились ті, хто вже тут, а нових, от, дійсно, ми не бачимо притоку ніякого. І щодо будівництва, днями в добротній частині Маріуполя, нагадаю, зник інтернет, а провина лежить на працівниках підприємства РКС Девелопмент, а як відомо, воно афілійоване із віце-прем'єром Маратом Хуснуліним, який намагається чималік кошти із бюджету напилювати собі на відбудові так званій окупованого міста. От і оцей забудовник РКС Девелопмент сьогодні зранку переглядав, наче спеціалізується на території Росії, на зведення житла класу Комфорт Плюс і бізнес, принаймні в них так на сайті зазначено. От цікавить, що оці девелопменці зводять на території Маріуполя, яким чином працівники перебили кабель, що в половині міста просто зник інтернет.
Ну, це треба було промудритися. Це от до порукися як мистецтво, просто як дистанція цього. А будують будинок з годинником, як вони кажуть. Тобто цю підробку російську на будинок з годинником, який стояв відомого міця Арнаутова, який вони демонтували, на його місці зараз вони будують дев'ятоповерхівку з дерев'яним таким мурашником, який ніяким чином не вписується ані в архітектуру міста, ані як. Те, що вони дійсно позиціонують його комфорт плюс, для розуміння комфорт плюс – це економ плюс по київським, наприклад, і по львовським, да, ну, по українським, скажімо, нормам. Це отакого часу. Дійсно, от вони його будували, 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 і оскільки вони мають прискорятися, полізли невідомо як, і ну, взагалі це дуже складно сказати, як можна було доритися до місця прокладки кабелю безпосередньо. Це ж вони його там не десь там в чистому полі, да, викопали раптово. А цей кабель було прокладено вже за часів цього будівництва. Він був безпосередньо в колодці. Тут можна побачити, і вони знову дорилися, його перебили. Тут ну, молодці всі, ті, хто вкладав кабель так глибоко, що так легко дістатися, його виявилось. Ті, хто будують, що дісталися цього кабелю, а інтернет з'явився в Маріуполі, це Лівобережний район чомусь дивним чином постраждав. От інтернет провідний з'явився в Маріуполі аж близько до ночі. А так, от через цю аварію дійсно більше половини міста залишилось просто без інтернету, тому що просто хтось так зробив. І то інтернет зробили швидко, полагодили лише тому, що це знову ж таки Роскапстрой девелопмент, це Марат Хуснулін, ніхто не ризикує з ним ругатися, тому закрили очі, да, що на то, хто чия вина, і швидко просто зробили. Тому що якщо був це хто інший, то тут би я не знаю, бо це б зайняло, не знаю, не добу, не дві, не три, а й місцями тиждень, поки ви розбирались, хто винний і хто має все ж таки лагодити. А так виявилось, що Роскапстрой девелопмент це зруйнував, а ремонтував його сам провайдер за свій власний кошт, тому що не можна з цією організацією, з РКС девелопмент ніяк сваритися, судитися і доводити, що вони не праві, тому що вони завжди праві. Ну, все, коротше, по-русски. А щодо РКС Девелопмент, цікавить, що ще вони будують на території Маріуполя. Є якісь грандіозні стройки века? Вони анонсували начебто палац спорту звести чи ні? Так, палац спорту ще будується, анонсували вони звести льодову арену, добудовують її. Ну і знову ж таки, якщо так вже торкатися всього цього, то по суті в Маріуполі майже все будується РКС оцим девелопментом як основним замовником, а він потім просто передає замовлення більш дрібним підрядникам. Тому це абсолютно монополіст всього будівництва Маріуполя, яке відбувається, за виключенням там певних проєктів, які пов'язані безпосередньо вже з іпотекою. Там є інші, з'являються вже підрозділи. А так все в Маріуполі на сьогоднішній день по документах будуються цим Роскапстрой девелопментом. Однак, ну, щось вони потрохи-потрохи заморожують свої будівництва. Ми це пов'язуємо з тим, що йдуть чистки на Росії, що наш Марат Хуснулін вирішив, що треба десь там перечекати, поки не стане безпечно, тому що всі підрядники і всі ті, хто були афілійовані з Міністерством оборони до того, і всі ті, хто попрацювали в Маріуполі під егідою Міністерства оборони, чомусь всі на сьогоднішній день мають кримінальні провадження на території Росії, і значна частина директорату, звідти топ-менеджменту, в принципі, заарештована і чекає своїх вироків. Тому, судячи за все, віце-прем'єр вирішив почекати, як то кажуть, ніби ліха, поки тиха. Да? Оце те, що відбувається в Маріуполі. А від того знову страждають маріупольці. Тому що тут мова не лише як про цей будинок з годинником, який буде просто фактично іпотечним житлом, який здадуть, а людей викинули на вулицю. А дуже велика кількість ремонтних робіт, безпосередньо підготовчих робіт до опалювального сезону, так само зв'язана на Роскапстрой девелопмент і інші підрозділи Роскапстрою. От тепер вони згорнулися. І для того, щоб перечекати, а страждати будуть маріупольці, в яких знову не буде тепла або не буде нормального ремонту до чергової зими, яке знову буде холодно.
І, до речі, страждають не лише маріупольці, які залишились на території окупованого міста, але й природа. От зараз продемонструю світлини, як виглядає річка Кальчик, яка проходить через, нагадаю, Запорізьку область і Донецьку, і впадає в іншу річку Кальмінус, що знаходиться в межах Маріуполя. І от довжина цього Кальчика, протяжність 88 кілометрів, і от зараз річка більше схожа на болото. І з чим це пов'язано, пане Петре? А з тим, що перекрили її рух, по суті, в двох місцях. Ну, по-перше, спочатку вони зруйнували гідроспоруди, які забезпечували її рух на території Маріуполя. Забезпечували, щоб такого не відбувалося, тому що це одна з артерій прісної води в Азовське море, не будемо забувати. А так от росіяни при будівництві двох мостів, які були підірвані під час бойових дій, вони фактично перекрили річку в двох містах. І за рахунок чого значно сповільнився течія, і фактично вона зупинилась. Тому це не річка, а таке якесь повільне болото, яке впадає в іншу річку. І окрім того, вони поставили бетонний завод нижче по течії, і він ще додає спочатку сповільнення, тому що він бере воду безпосередньо в цій річці, і додає, власне, викидів, які з цього бетонного заводу йдуть безпосередньо в річку. Спочатку, правильно сказав, в Калку в цю, а потім в Кальміус, а потім, власне, в море. А через те страждає екологія Азовського моря, в першу чергу. От знову розмовляв буквально сьогодні з нашими людьми в місті, вони кажуть, медузи. Жовтень місяць, от минулого року таке було, і тепер зараз по Маріуполі йде похолодання. Безпосередньо кажуть, що медузи почали вимерзати. Я скажу, що там за свої 49 років, я от минулого разу перший раз почув, що медузи вимерзають. Вони, в принципі, були рідкість в Азовському морі, а щоб вони дожили до жовтня, ну, цього не відбувалося ніколи. Це стало лише про росіян. І це через такий екоцид, який вони влаштували на всіх окупованих територіях, ну і в Маріуполі, зокрема, також і ситуація гірша, тому що це аномалії, такого не може бути. І перетворення річок на болота також теж не може бути. І не має статися. Треба чистити русла. І росіяни минулого року, коли ми казали, що медузи вимерзли в жовтні, що треба чистити річки, вони ж нам в пику постійно кидали, що цього року вони точно прочистять русла, і вода в річках буде чиста, прозора і набагато краще, ніж була про Україну. Ну, от як вони почистили, що з того сталося, от ми і бачимо, знов таки, обіцяти одружитися, не значить одружитися. І вони знову продовжують обіцяти, що вони щось зроблять з екологією. А принаймні, окрім вбивства екосистеми навколо Азовського моря в цілому, нічого не відбулося. І це от наша частина узбережжя. А ми ж свого часу тепер дивимось, змушені дивитися і на той бік Азовського моря, який там в Єйську, зокрема, а там теж твориться жах, і там люди в шоці, тому що там вони бачать осетрові риби, які викидаються з моря, які до того там зариблювали росіяни, вони бачать те саме таке по своїх річках і по своєму узбережжю, вони бачать медуз в жовтні і теж б'ють в набат, що щось відбувається не так. Ну, принаймні, в Краснодарському краї офіційна служба екології вже сказала, що це біда-біда і треба з цим терміново щось робити. Ну, поки що ніхто нічого не робить, все на рівні балачок, далі справи нікуди не зрушились. І наприкінці нашого спілкування перенесемося із території тимчасово окупованої Донецької області до Луганської. Нагадаю, що в ніч із п'ятниці на суботу в місті Ровеньки спалахнула пожежа на нафтобазі внаслідок атаки безпілотників. І відомо, що до ранку вдалося все ж таки загасити пожежу, але тепер об'єкт, зрозуміло, для експлуатації непридатний. І нагадаю, що бововна вже не вперше завітала у цей населений пункт. Нафтобаза палала також 24 квітня попереднього разу. От скажіть, будь ласка, новий прильот, нове загорання, от як воно виглядало, як це може вплинути на забезпечення окупантів і обмежити їх дії на фронті? Прямо і сильно обмежити. Навіть попри те, що вони напряму не використовують свої бронетанкові війська для агресивних штурмів, і здебільшого вони є такою підтримкою штурмовим підрозділом,
тим не менш, вони мусять їх використовувати. А тут їх виводять з ладу. Ми виводимо з ладу ціле нафтосховище. І, по-перше, це одразу проблема з нафтопродуктами на лінії фронту. А по-друге, це логістична проблема, тому що треба, а, тепер вирішити, де їх зберігати, б, звідки їх взяти, в, завести тепер замість того, що вони втратили, а це все час. А час за теперішньої війни, ми ж розуміємо, що це головна ключова роль і головний або союзник, або ворог. От тепер час після такої ліквідації наш союзник, а ворог для росіян. Тому що швидко закрито оці логістичні проблеми, ну їх не вдасться. Там, наскільки бачили по супутниковим знімкам, там фактично цілих резервуарів не залишилось. А це означає, що достатньо велике нафтосховище, яке мало на Луганському напряму забезпечувати достатньо велику ділянку фронту для коротких оцих логістичних пересувань паливозаправників на лінію фронту. А тепер це їм придеться тягнути знову з території Росії. Це далеко. А паралельно, знову ж таки, та вирішувати питання, де зберігати, як зберігати. А на Луганській області там не так багато вже і залишилось там тих нафтосховищ. І вони, знову ж таки, чого ми починали, да, бояться використовувати великі нафтосховища, тому що знають, що ми дуже швидко їх ліквідуємо. І вони втрачають одразу і велику партію паливно-мастильних матеріалів. Тобто такі ребуси, які їх військова машина не здатна на сьогоднішній день вирішувати оперативно. І це чудово, тому що ми в такий спосіб отримуємо меншу кількість техніки, яка їздить по вдовж лінії фронту, меншу інтенсивність їх застосування, а значить, що більш ефективну оборону. Те, що і треба, в принципі, нам отримувати після таких ударів. Ну, приємно, що такі новини надходять із території тимчасово окупованої Луганської і Донецької областей. Дякую, мене, Петре, що знайшли час та можливість описати те, що відбувалося протягом тижня на території Маріуполя. Це був радник мера міського голови Петро Андрющенко, а також з вами був Юрій Гаврищак. Побачимося в ефірі 24-го каналу. Ще раз вам, пане Петре, вдячний, кажу дякую. Дякую.